В рамках програми реформування Слов'янськ отримав 54 нових комп'ютери, оснащених всім необхідним, аби створити електронну базу даних, яка невдовзі стане єдиною для всіх пацієнтів. Для того, аби створити цю базу, необхідна згода пацієнтів на обробку їх персональних даних. Не треба буде отримати результати дослідження. Больні зможуть отримати, здав результати, всі ці результати автоматично з'являться у врача на робочому столі. У нас у каждого уже семейного врача, у каждого участкового терапевта, педиатра, мы их уже на сегодняшний день обеспечили компьютером. Мы сейчас проводим, создаем локальные сети. Эти сети не имеют доступа в интернет. Специально для того, чтобы не было утечки информации. Сучасні комп'ютери вже є в деяких кабінетах лікарів. Згодом до них приєднаються не лише сімейні лікарі і дільничні терапевти, а й вузькі спеціалісти. Єдина електронна мережа дозволить консультувати пацієнта, не виходячи з кабінету. Ко мені прийшов чоловік на прийом, і мені треба уточнити якийсь там питання, касающийся здоров'я цього пацієнта. Мені не треба буде тепер відправляти пацієнта з амбулаторною карточкою, куда-то там на другой конец города, чтобы посмотреть, чтобы высказал свое мнение по поводу этого пациента специалист, тот, который мне нужен. У меня будет возможность в режиме онлайн по скайпу проконсультировать этого больного. Окрім ефективної медичної допомоги, система дозволить моніторити роботу кожного окремого лікаря, оцінити кількість пацієнтів, розробити план профілактичних заходів. Для того, щоб точно ідентифікувати, кто это пришел ко мне на прием, что это действительно Иванов Иван Иванович. Нам нужен серия и номер паспорта. Потому что, в принципе, ну, ни для кого не секрет, что в городе есть люди, которые могут иметь одинаковую фамилию, одинаковое имя, вот, иногда совпадает и отчество. И тогда, в принципе, возникает путаница. Для того, чтобы избежать вот таких вот накладок, дополнительно вводится идентификация по паспорту. Никаких других целей это не преследует. Комп'ютерні програми для реєстру надані Міністерством охорони здоров'я. Поки що реєстр буде створений в трьох областях – України і Києві. Згодом ним буде охоплена вся Україна. Тож лікарі закликають не протидіяти обробці персональних даних, аби цей процес пройшов швидко і ефективно.